ты чмошник. Иди вон отсюда, не трогай меня, говно. Видишь, это говно. Пьяная. Он, блядь, девочка. Он хуже девочки. Ты на себя посмотри. Нецензурной бранью оскорблял людей, избивал их, схватил собаку, кинул ее в воздух, ударил ее об землю, эту собаку. Это было ужасно. Просто все это было ужасно. Посварились через собаче лайно. Ввечері Олег та Олена повертались разом з улюбленцями з прогулянки у парку. Аж раптом на них кинувся п'яний незнайомець. Начинает в спину нам говорить агресивные слова, что вот такие собачники загаживают парк, я хожу здесь своими руками, убираю. Борець за чистоту газонів швидко перейшов від образ до побоїв. Спочатку бив Олега, потім взявся за його хаски. Він себе вів, як кінг-конг, розмахуючий вот такими вот кулачищами. Схватив його лайку і просто став її на поводке розкручувати вокруг себе. Схватив мене за волосы. Защититься, но я пытался вообще, я с ним не дрался и не собирался драться, потому что я понимал, какого он роста и какого я телосложения. Вот. Я просто пытался увиливать от него. Усе сталося прямо під інститутом МВС. Тут постійно вартують молоді курсанти, майбутнє поліції. Але розбороняти конфлікт вони не стали, просто вишукувались поруч. Я пишу і вижу, що вони стоять, нічого не роблять. Я вижу, що вони нічого не роблять. Втекти буйному чоловіку не дали очевидці. Люди почали викликати патрульних. Питались визивати поліцію. На 102 дозвонитися – це дуже важко, на самом деле. Незабаром з'явився перший екіпаж, але як з'явився, так і зник. Копи начебто поїхали на інший виклик. Давай, давай, давай. Давай, давай. Вони уїхали, представляєш? Все, ми уїхали. Свій патруль Олег та Олена чекали аж годину, але хоча б не даремно. Копи нарешті скрутили їх образника. Потім здоровий бугай кинувся на вбивця. Он сказал, что здесь преподает. Ничего, в тебе в тюрьме место. Оскорблял нецензурной бранью, провоцировал на какие-то действия, все время хотел продолжения конфликта и, возможно, даже дальнейшей драки. Однако ему не давалось такой возможности, поэтому и было сразу принято решение применить наручники, одеть, чтобы его зафиксировать. Затриманого доставили до Приморського відділу поліції. До журналу його прибуття чомусь не внесли, а за годину чоловіка взагалі відпустили на перекур, з якого він вже не повернувся. У мене взагалі був немножко шок. Вот. Мне, на что мне дежурный отвечает, не переживайте, его сейчас там в патрульные где-то во дворах перехватят, мы уже сообщили. У главку тепер переконують, затриманий пробув у відділі, відведені законом 3 години, тож його мали відпустити. Але службову перевірку в поліції все ж таки почали. Служебна перевірка назначена, тобто зараз там ведеться слідство і встановлюється дійсність тої міри, можливо, непрофесіоналізму співробітників поліції. Олегу та Олені відносно пощастило. Для них все закінчилося легкими ушкодженнями та зіпсованим настроєм. Тим не менш, Олег вже поскаржився до суду на недбалість поліцейських. Він переконує, вони навіть не встановили особу нападника.